відіскоп. Скажу, що матч буде важкий, тому що, на мій погляд, мабуть, суб'єктивна точка зору знову ж таки, але Бразилія нарешті таки починає вкочуватися ось у цей мундіалівський темпоритм. І останній поєдинок уже із Колумбією, він уже продемонстрував, що Бразилія проти швидкісної командної Колумбії, вона зіграла іще швидкісніше, іще динамічніше. І вона всі ці сильні якості Колумбії, які були, вона продемонструвала вдвічі краще. І тому от, за рахунок цього, в принципі, Колумбію приграли, не дозволивши їй продемонструвати навіть той футбол, який Колумбія вміє. Тому з Бразилією буде важко, але попри те, що от не буде Неймара, так, це дуже величезна втрата, не буде дискваліфікованого Тіаго Сілви, це проблема. Але от все одно от мене не полишає відчуття, що збірна Бразилії, це буде дуже важко в цьому поєдинку німцям. Тому мій прогноз нічия буде додатково часу, там я не знаю. До речі, дуже багато людей говорять, що все одно Бразилія – це от не та, це найслабша і найгірша команда, яка була за останні роки бразильська. Це, ну, так, можливо, це правда, і це дійсно правда, тому що взяти навіть вістер атаки, от є Фред. Ну, от, насправді, за великим рахунком, хто такий Фред? Хто його знає, цього Фреда? Багато в Україні думали, що це Фред той, що із Шахтаря. А це, виявляється, той Фред, який в Ліоні був, він розкрився, повернувся в Бразилію, Флумінець грає, він там так, він на провідних ралях і забуває, його збірну взяли. Але от цього вістря, який був, от Роналду, там, Ромаріо, от це немає цієї зірки. Німеччина, от як на мій погляд, вона все робить від самого початку так, як вони хочуть. Вони, розуміючи десь, не знаю, по-своєму, можливо, Йоахіма Льова, я розумію, що він стратегічно розписав увесь шлях збірної Німеччини. Звісно, що цей шлях може десь там обірватися, там серія пенальті або програли, там все може бути в футболі. Але поки що вони дотримуються цього, вони вірять в це. І мені здається, що от якраз саме ця віра, за якою заряджені Йоахім Льов і вся команда, от вони якраз працюють на увесь цей шлях аж до фіналу, як мінімум. Вітіскоп. Спортивне відео.